Що? Мама. Арсенко, буде все добре? Так. Знайомтесь, це Арсенко. Хлопчикові 1 рік і 3 місяці. Він любить гратися з братиком і розглядати книги. Та його безтурботне дитинство в один момент змінив діагноз. Спінальна м'язова атрофія, скорочено СМА. Дітки з таким захворюванням народжуються один раз на 6-10 тисяч. Батьки хлопчика розповідають, вперше до медиків зі скаргами звернулися ще півроку тому. З того часу оббивають пороги різних медустанов країни. І буквально тиждень, як остаточний діагноз поставили – столичні лікарі. Ми почали відвідувати невропатолога з місяців 7, коли ми замітили те, що наш синок не може самостійно сісти. Коли ми його садили, він сідав, а самостійно сили сісти в нього не було. Батьки Арсенчика кажуть, за півроку хвороба вже дала про себе знати. У хлопчика ослабилися м'язи, йому складно тримати в руках предмети, і він не може довго самостійно сидіти. Тато хлопчика каже, якщо СМА прогресуватиме, то здоров'я сина погіршуватиметься швидкими темпами. Відмирають клітини в спинному мозку, там щодня якась кількість клітин відмирає, яка відповідає за рухову активність м'язів. І дитина слабша, чим день, тим слабше. Десь в кінці кінців його чекає те, що він, наприклад, вже почне головку. От зараз він тримає головку, він перестане її тримати, він почне погано рухатись, чим раз тим гірше. Ну, це питання часу, десь так переважно говорять до 2 років. Та попри прогресування хвороби, в Арсенчика все ж є шанс на одужання. І це укол, кажуть батьки. А коштує він шалену для сім'ї суму – 2 300 000 доларів. За 5 днів, відколи батькам підтвердили діагноз, вже вдалося зібрати понад 100 тисяч доларів. Це 5% від необхідного. Окрім того, в соціальних мережах батьки створили сторінки, де щодня звітують про стан сина та зібрані кошти. Кажуть, сума дійсно здається захмарною, але намагаються зробити все можливе, аби їхній син мав шанс на здорове життя. Завдяки спільним, скажімо, зусиллям і в різних куточках світу, знайомі, друзі десь поширюють через соціальні мережі цю інформацію. І за 3 дні, ну, це дуже великий, крутий старт, будемо так казати. У нас з'явилася якась надія для нашого синочка. В Україні, на жаль, не зареєстровано на державному рівні, немає такої програми, щоб давалося безкоштовне лікування для дітей з цією хворобою. Телефоном ми зв'язалися з столичними лікарями, де проходив обстеження Арсенчик. Вони підтвердили нам діагноз. Зазначають, при такій хворобі є декілька варіантів лікування. Всі вони дороговартісні, як от укол за 2 300 000 доларів. Та й крім того, в Україні такими методами ще не лікують. Саме тому сім'я вирішила збирати гроші і їхати за кордон, адже часу зволікати немає. Літом я його могла посадити і вийти в іншу кімнату, я не переживала, що він там назад впаде чи вперед нагнеться, а зараз я його залишити не можу. Тому що от він сидить, може нагнутися вперед, а встати сили в нього вже немає. Саме тому батьки та рідні Арсена просять всіх небайдужих про допомогу. Адже щоб придбати рятівний укол, їм ще потрібно зібрати понад 61 мільйон гривень. Зараз на екрані ви бачите номери карток, куди можна переказувати кошти. Батьки кажуть, сума захмарна, та вони вірять, що світ не без добрих людей. І разом ми зможемо подарувати Арсену шанс на здорове життя. Щастя. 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 Щастя, синочок.